Друзі, привіт! У нас сьогодні вибори, і ми прийшли голосувати. Ой-ой-ой, хочу вам показати нашу виборчу дільницю, там вона. На дворі супер-класне сонечко світить, взагалі погода супер-весняна. Вон тато з Любомиром граються м'ячик. Денис, як завжди, їсть печиво. Я паралельно ще п'ю чайочок, а там наша виборча дільниця. Денисику, котику, ти хочеш їсти? Зараз треба дістати Денисику печиво. На, Денис. А хлопці граються, тут ми взяли і м'ячик взяли, і фрізбі, і вон самокат. Одиноко стоїть, але ми тут бігає, гуляє. Але прикольно, такий ажіотаж, рано буде дуже багато. І до дніку трошки гуляємо, десь півгодинки вже гуляємо, записуємо такий потік людей. А зараз якось трошки менше, ніби став, можливо, вони всі якось стараються до обіду чи в обідній час. Так, зараз ми ще підемо кудись погуляємо в сторону Дніпра. Так що залишайтеся з нами. Обов'язково підписуйтеся вже зараз. Ставте лайки і підписуйтесь. Якщо вам цікаво, якщо там буде далі, обов'язково прямо зараз підписуйтесь. Ю-ху! Любчик з'їжджає з гірки, знайшли гірку таку цікаву для його самоката. Ось дивіться. Але не завжди виходить з першого разу. Ось ще одна спроба. Я буду падати. Ні, треба, не треба падати. О, бачите, ця спроба вже краще, ніж перша. Ні, не впав, нормально, молодчинка. А Денисик у нас поки що спить. Давай ще раз з'їжджай. Ю-ху! Ось це наш річпорт в нашому місті, отам. Річковий вокзал. Ну давай, давай, з'їжджай. Ого! Самокат поїхав без Любомира. Це як називається? Такі машини, які люди. Безпілотник. Ось це безпілотник самокат. Самокат безпілотник. Оце ти вигадав, прикольно. Ну, вже навчився, круто катаєшся. О, тут наш тролейбус такий. Приїхав. Словом, вихідний день, саме в розгарі. Гуляємося на вулиці, дихаємо свіжим повітрям. У нас весна вже настала. Дуже серйозно, така прям тепло-тепло сьогодні. Десь до 17 градусів тепла. Обіцяється, Денисик дрихне. Юху, Любчик погнав. Дивіться, що можна тут побачити, як їдуть на велосипеді. Собака біжить і тягне свого хазяїна. На ковзанах. Ой, на роликових коньках. Самокат тікає. Обережно, Любчик. Бу-бу. Ну це ти дуже розігрався. Ох і Любчик. Зараз перевіримо дальність зуму нашої камери. Вон там десь іде наша мама. О, бачите, йде. Дорогу переходить. Зараз я покажу, де це взагалі відбувається. Ось аж вон там, бачите? Ого, все так я приблизив. Може, там вона йде. Наша мамулька. На сьогодні реально сонячний дуже день. Помітила, що ми її знімаємо? Опа, зайшла в тінь. Відкрився новий заклад.
Та ти що, який новий заклад відкрився? Від Дніпра, ну там як називається. Треба сходити, ми ж там не були. Там дуже круто, там всередині просто такий вигляд з вікна, наприклад. Що, зараз йдемо в свої справи, йдемо в це кафе? Пиріжковий вокзал. Ну це не кафе, це ресторан. Ресторан. Ну такий серйозно, там просто такі столики, прикольно якраз. Значить, ми там ще точно побуваємо, не знаю коли, але точно побуваємо. Там навіть страва з мідіями, там, з кальмарами, wow. Те, що ми любимо, власне. А ще є пельмені з якимись там креветками, якимось там, з таким соусом, типа устричним, пельмені з устричним, і пельмені з індейкою, з устричним соусом і мідіями. Ну, коротше, щось таке прикольне. Хай у нас приходять на пельмені. Але це прикольно. Біля старої пристані, а стара це пристані? Ось, це прямо в річковому вокзалі, на території річкового вокзалу на другому поверсі. На другому поверсі відкрили ресторан. Там ще був ресторан, але його закрили. Зараз. Так, він чомусь дуже швидко закрився. Ми тільки встигли відсвяткувати весілля. Сторіс там, називається, так? А, тобі видно? Сторіс. Ну, мабуть. І з цього боку де можна зайти? З цього тільки вхід, з іншого нема, бо я обійшла його але повністю. Вихід на Дніпрові, не? А виходить вікна на ну да, вікна виходить на ту сторону. На цю сторону навіть столиків немає. Всі бачите, на ту. Як нас друзі перетворили річковий вокзал колишній на ресторан. Ну, на першому поверсі там ще залишилися якісь каси. Майже не їздять ніякі тут. Ну, теплохід у нас їздить раз, да. Раз у тиждень катається. На вихідних. І то тільки в сезон. Да. Зараз нема поки що. А пристань ще не приїхав корабель. Пристань, це такий корабель у нас був. Його ще немає, він ще не приплив. І теж корабель ресторан. Не, ми там святкували день народження Любомира 2 роки. А тут хто згадував, казав, на що кораблі. Коли будемо на кораблі святкувати день народження. Так, да, прикольно. Я взагалі прикольно, що відкриваються нові заклади, бо вже набридло ходити одні ті самі. То тут прикольно. Ну мені сподобалося. Там всередині, ну ще, ми зайдемо, подивимося. Будуємо голубі. Ти не рухайся. Привіт! А що ви тут робите? Ми тут граємося і ми тут ловимо тусі. Ловимо тусі. А я кажу, пелет мавпи, пелет і ловлю тусі. Молодчинка. Пелет мавпи, пелет. Ти Дениса кричиш? Пелет мавпи, пелет. Пелет мавпи, пелет. Пелет мавпи, пелет. Молодець. Носи піці книжка. І ми будемо їсти їх. О, книжка? Так. Ви будете читати її? Так. І ти будеш нам, будь ласка, почитай нам? Почитаю. Отам він. А ти родини його ескіз був, а чуєш собі або кульку, або паличку таку, жакетку в нього взяв, зробив. Такий малетик у нас, прям на ліжку. Прям наметик на ліжко Любомир поклав. Круто. Хей, круто. Бо дозволила. Ви дозволила. Так, і ви тепер тут сидите. Не звикає. Не звикає. Я піду з другої. Пелет, мопи, пелет. Ти, болівани. Пелет, мопи, пелет. Зараз я з цієї сторони до вас прийду. Тук-тук, я вас підглядаю до вас. Ой, Дениса. Ладно, пішла сюди через двері. Ку-ку. Ні, вона відкривається. Добре, не буду відкривати двері. Ну все.